Це сумнозвісне СІЗО, яке знаходиться отут, буквально на центральній площі міста Чернівців, яке межує з дитячими садками, з школами, яке знаходиться просто буквально в самому центрі. Я вже не кажу, що умови в цьому СІЗО, як і в СІЗО Лук'янівському в місті Києві, далекі від європейських стандартів. Тобто ми прийняли рішення ліквідувати цей слідчий ізолятор і перенести слідчий ізолятор за межі міста Чернівці. Зараз іде пошук земельної ділянки і відповідно до закону про державно-приватне партнерство оголошується конкурс і буде будівництво за межами міста слідчого ізолятору. А в центрі міста, пане мер, будемо думати з вами, що зробити на місці колишнього слідчого ізолятора.